Сьогодні, 7 серпня, відбулося чергове засідання Комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади, на якому прийняли низку важливих рішень. На порядку денному було розглянуто 4 питання, зокрема, про перейменування вулиць Верходніпровської на сержанта Філіпова та вулиці Амвросія Ковальова на сержанта Трушакова. Також на засіданні затвердили питання про увічнення пам'яті молодшого сержанта Анатолія Закупця на фасаді будинку 75А по вулиці Героїв Маріуполя та старшого сержанта Антона Глученка на фасаді Кременчуцької гімназії номер 23, де вже розміщено пам'ятні таблички трьом випускникам, які загинули у російсько-українській війні. Антон був дійсно добрим хлопцем. Він був хлопцем, знаєте, з юморцем. Він вмів пошутити, він дуже любив свою державу і заслуговує на те, щоб його пам'ять була увічнена і всі могли бачити, пам'ятати, знати, адже це можливість нагадувати нашим дітям, якою ціною вони мають життя. Комісія одноголосно підтримала усі питання порядку денного. Тепер депутати міської ради мають розглянути їх та ухвалити відповідні рішення. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.